Якщо слово «фарцовщик» залишилося в радянському лексиконі, то ринкова перекупка живе і нині. Чи кожному під силу заробляти, будучи посередником? Я розпочинаю свою одноденну торгову кар'єру. Для цього мені довелося встати о 5 ранку, щоб на стихійному ринку Південного вокзалу придбати відро абрикос. Спробуємо розпродати куплене у роздріб. Трішки реквізиту для антуражу, пакети для фасування та мірна тара. Із відра вартістю у 35 гривень вийшло 7 півторалітрових банок. Щоб окупити вкладене, кожна повинна коштувати 5 гривень, решта – навар. Уже на базарі дізнаємося, які ціни диктує ринок та чи вдасться отримати щось зверху. На ринку хочемо стати затребуваними як торговці і залишитися непоміченими як журналісти. Тож сам процес купівлі-продажу будемо знімати приховано і здалеку. На площі Зигіна поблизу ринку товар розмістили в улюбленому місці стихійників. Колеги-продавці відразу чесно попередили, із представниками магазину, біля якого торгуємо, можуть бути проблеми. Абрикосами одразу ж почали цікавитися, пробують, розповідають рецепти, навчають, як продавати, та поки що не купують. Вони ж зелені, що спробують. Та ну як, просто, розумієте, я вирву спілі, а вони будуть зараз уже кашей через 5 хвилин. Я знаю, якщо так не так говорити. Знайомилися з новою продавчиною і сусіди по імпровізованому торговому майданчику. Розмови традиційні для ринку – про політику, адмінреформу, ціни та життя. А він ти далека? Ні, це просто в мене бабуля взагалі займається, а сьогодні щось… Вона там і дачі, там хати не знає. Тому дорого і землі багато. Хвилин за 10 є перша покупка. Націнку ставлю символічну, щоб пішла торгівля за прикметою продавців. Жінка цікавиться сортом абрикос та звідки привезені. Про це, як справжній перекупник, я можу лише здогадуватися. На ходу придумую легенду. Та ви знаєте, ці такі раненькі, да. А є пізніші у нас, вони крупніші і більші. Але не такі вже солодкі будуть. По 7 гривень. За майже годину торгівлі жодного запитання не поставили ані правоохоронці, ані представники найближчого магазину. Вочевидь, співіснувати зі стихійниками звикли. Ви міліції взагалі, так, немає? Ні, ні, на що не бюджетно. Бабку це з ящиком, і мене з ящиком, що не з мене віде. Трохи більше години пішло, щоб розпродати 5 із 7 банок абрикос. Цього вже виявилося достатньо, аби отримати 15-гривневий прибуток. Але якщо для когось це чистий заробіток, то для 78-річної Любові Фесенко це мізерна підтримка до пенсії у 1110 гривень. Оно кроп троячки, огірочки по 5 рублів, цибулька по 4-5, пучечок і ото і все. Такий незначний прибуток і той непостійний, каже Любов Михайлівна. Привозить городину з Диканьки лише тоді, коли навідує дітей та онуків. Інакше невигідно. Якщо уторгую та й проїздю, 30 рублів дорога, сама 15 туди та 15 звідти. А що я тут уторгую? Нічого. Так от до діток і з'їздила. Оминаєте супермаркети, надаючи перевагу сільській бабусиній продукції? Як показує практика, людина, яка виростила городину, та та, яка вам її продала, можуть бути навіть незнайомими. На Полтавському ринку торгували Анастасія Вирятова, Олег Бондаренко для полтавських телевізійних новин.